Розпочнемо із футболу. Рідні стіни не допомогли. Після неймовірної перемоги у виїзному матчі над Дніпром Карпати вдома поступилися в Орсклі. Гольових моментів команди створювати не поспішали. Перший тайм так і закінчився з нулями на табло. А перший і єдиний гол у грі вболівальники побачили у середині другої 45-ї хвилинки, і то у ворота своєї ж команди, відзначився В'ячеслав Шарпар, який і добавив полтавчанам 3 пункти до турнірної таблиці. Якщо говорити про матч, то в першому таймі нам, мабуть, бракувало емоцій. Довелось підбадьорити команду в роздягальні. Те, як провели другий тайм, я думаю, нічия була б поганим результатом, тому що по агресії були попереду. А пропустили м'яч зі своєю дитячою помилкою. Ще й не забили на 95-й хвилині. Це всі мої коментарі по грі.